Вітаю всіх, хто дивиться телеканал РТБ в ефірі передача 1.1. Сьогодні протягом найближчих півгодини нашій студії пануватиме французька атмосфера, звучатиме французька мова. А все тому, що нашими гостями є люди, які популяризують французьку культуру на Рівненщині. Це Надія Чумак, керівник громадської організації «Французький альянс», а також радник з питань навчання Астрід де Брюїн. І мої вітання. Доброго дня. Я безмежно радий, що ви завітали до нашої студії. Наразі навіть такий вступ прагбула була, на жаль, не французькою, а українською. Ну, що поробиш? Саме перше запитання саме до вас, пані Надії. Розкажіть про діяльність вашої громадської організації. Як давно працюєте? На що вона спрямована? Дуже дякую, по-перше, що ви нас запросили в такий дуже хороший для нас період, тому що ми знаходимося в дуже активному періоді. І ми існуємо на Рівненщині з 1995 року. Тобто вже такий солідний період. І я сподіваюся, що ми привнесли все-таки таку гарну, скажімо, частину в розвиток культури на Рівненщині. І так само в навчання, тому що ми займаємося не лише культурою, а і навчанням французької мови, підтримки викладання французької мови в навчальних закладах області. І, звісно, ми займаємося тим, чим займаються багато громадських об'єднань, які не є політичними, які не є релігійними. Ми – організація, яка об'єднує людей, які бажають зробити свій внесок в народну дипломатію, тобто налагодити стосунки між Францією і Україною через іншу призму, ніж політика. Нас таких людей дуже багато в Рівному і в Рівненській області. Люди приходять, тому що просто люблять Францію, тому що вважають, що це дуже цікава країна для того, щоб вивчати її культуру і її мову. І, відповідно, ми намагаємось задовольнити їх інтереси. Так? Чим ми займаємось от на теперішній момент, якщо буквально два слова і куди ми спрямовуємо наші зусилля? Ну, перш за все, це є знов-таки те, що ви казали на початку, коли нас презентували, це є культура. Але я б хотіла зауважити, що ми не займаємося лише пропагуванням французької культури тут. Ми займаємось і зворотньою стороною. Тобто ми представляємо українську культуру, українських митців у Франції. Тому що у нас є можливості організовувати або відправляти, скажімо, на фестивалі, на конкурси наших співаків, танцюристів, чим ми займаємось. До Франції, звісно. Наприклад, минулого року ми відправляли таку дуже гарну співачку, яка починає свою кар'єру, яка вивчала французьку мову у нас, яка зветься Яна, на конкурс франкомовної пісні, де вона вийшла в лауреати, і це було надзвичайно нам приємно. Ну, наприклад, так. Ось, даючи відповідь на моє перше запитання, ви такий термін, як на мене, доволі колоритний, народна дипломатія вжили. Ось і запитання до Астрід. Не знаю, чи ви допоможете мені, чи як це відбудеться. Як у Франції бачать Україну? Яка реакція на слово «Україна», на нашу державу і на тих людей, які тут живуть? Alors, donc, je m'exprimerai en français. Non, si vous voulez, malheureusement, nous connaissons, enfin, les Français connaissent peu de choses sur l'Ukraine et souvent ça se réduit à des stéréotypes que je ne vais pas énumérer, que vous connaissez sûrement. Я буду розмовляти французькою мовою. Ну, на жаль, французи знають не так багато про Україну, як би хотілося. І зазвичай вони керуються стереотипами, які в них склалися щодо України. Я не буду їх зараз перераховувати, але це є реальність. Néanmoins, bon, je connais un certain nombre de Français qui s'intéressent à l'Europe de l'Est et à l'Ukraine et Une fois sur place, en général, ils apprécient leur voyage et ils apprécient d'avoir rencontré des Ukrainiens et ils découvrent finalement une partie du monde qui leur était assez inconnue. Et en général, les impressions sont plutôt positives.
Я знаю багато, ну, певну кількість французів, які цікавляться Україною і взагалі сходом, якби Східною Європою. І знаю так само таких людей, які приїхали один раз в Україну, і їм тут дуже подобається тоді, уже коли вони побачили, да, на місці Україну, подобається, ну, все, стосунки з людьми і так далі. Я, можливо, втручусь тут з іншого боку, але б хотіла вам останній приклад навести, бо ми зараз все-таки, напевно, я вже це оголошу, що ми знаходимося в періоді французького вересня в Рівному, і ми мали честь 25-го числа приймати французький гурт «Парадокс». Це хлопці, які приїхали до нас з Франції і виступали у Рівне, було п'ятим містом, де вони давали концерти. Ну, я так наведу один із відомих фестивалів в Одесі, на джаз-фесті, де вони якраз після Одеси приїхали до нас. І вчора в них відбувся концерт у Львові, і вони вже поїхали додому. То от свіженький приклад, коли вони, абсолютно нічого не знаючи про Україну, вони, уїжджаючи, казали, що ми хочемо вже повернутися, у вас прекрасні люди, дуже гарний прийом, дуже гарні контакти з людьми. Тобто, насправді, люди, бачите, все-таки оця народна дипломатія, вона набагато більше працює, ніж дипломатія офіційна. Не знаючи на що про країну, коли вони живуть в своїй країні і не виїжджають, розумієте, офіційна інформація, вона дуже суперечлива, яку вони отримують про нашу країну. І відповідно, коли вони торкаються вже того життя і наших людей, це зовсім, це міняє все. Ну, оскільки, пані Надія, ви вже розпочали висвітлювати культурну сторону в діяльності вашої громадської організації, на ній закцентуємося, потім повернемося до освітніх процесів. Попередні роки, кожної весни рівняни чули про відкриття днів відкритих дверей, вибачайте вже за таку тавтологію, метою яких було якраз таке ознайомлення жителів міста, гостей міста з французькою культурою. Цього року був запропонований інший проект, про який ви згадали, французький вересень. Звідки він взявся? І чому от відбулись такі зміни? Насправді це так. Історично у нас були у вересні дні відкритих дверей, але так от якось так воно було банально звучало і щось так мало приваблювало наших романтичних рівнян на наші заходи, які були саме в рамках французьких відкритих дверей в Альянс Францез. Рік тому львівський Альянс Францез таку ініціативу започаткували, вони винайшли назву, яка є набагато більш романтичною. Я вам хочу сказати, що я вже згадувала такий вислів російської мови, якщо дозволити, «Как корабль назовеш, так он і попливет». Цього року ми запозичили назву згоди наших колег зі Львова. Ми назвали стеж французьким вереснем. І я вам скажу, що набагато більше людей, вже нас відвідали, наші заходи, і казали нам, що це так романтично, французький вересень, особливо, коли така погода. Так? І ми от зараз у французькому вересні. Така у нас гарна дуже назва, я думаю, ми це збережемо на багато років і сподіваємось бачити наших мешканців Рівного і області от на наших заходах, які відбуваються в рамках французького вересня, «Septembre français». Про заходи. Що ж відбувається, куди рівняни мають змогу піти, що побачити, що відчути, від чого отримати насолоду? Ну, уже вони отримали насолоду за ці кілька днів, тому що понеділок, вівторок, середа заходи вже розпочалися і відбулися. Відповідно, гурт «Парадокс», який не лише дав концерт, але ще й провів таку творчу зустріч з рівнянами у нас в приміщенні «Альянс Францез». І сьогодні буде фільм, який буде показаний в Гонзо кінотеатрі. І, будь ласка, 29 вересня ми всіх запрошуємо на безкоштовні заняття пробні з французької мови. Спробуйте себе в тому, як ви розмовляєте французькою. Ми запрошуємо тих людей, які зовсім не говорять французькою. Приходьте, ви вийдете, говорячи багато чого французькою мовою в суботу.
В суботу рівняни мають таку змогу. Точніше кажу, так, розкажіть, будь ласка, про інше. Хто навчає у вас французької мови? Я так розумію, Астрід – це, скажімо так, вершина цього айсбергу освітнього. Але, можливо, є ще інші люди. У нас, звісно, є інші люди, які всі наші викладачі. Я завжди кажу, у нас викладачі французької мови найкращі. Вони найкращі по тому, що ми їх відбираємо завжди, по тому, що ми їх навчаємо протягом всього часу, як вони є з Альянс Францес. Ми маємо можливість щороку відправляти в Париж на стажування по одному викладачу. Тобто, практично, вже кожен із наших викладачів побував на стажуванні в Парижі. У нас є семінари, які проводить посольство Франції в Україні саме для викладачів Альянс Францес. За останнім словом методики, технологій навчальних і таке інше. Астрід, яка займається питаннями навчання, вона так само займається зараз тим, що ми проводимо внутрішні семінари. І от я вам розповідаю ще про один семінар, який у нас почнеться 1 жовтня, бо ми не є самі по собі. Самі по собі організації громадські існувати дуже важко. Ми співпрацюємо дуже тісно з обласним управлінням освіти. Ми дуже тісно співпрацюємо з Рівненським обласним інститутом післядипломної педагогіки. Освіти. І ось, 1 жовтня відкривається міжнародний семінар, коли приїдуть представники асоціації АЖІР з Гренобля. Це тренери, які будуть вчити вчителів області і вчителів з усієї України використанню інтернет-технологій на уроках французької мови і навчанню в партнерстві. Ну, тобто, ми намагаємося, щоб це було якісно, і навчання у нас в Альянсі, воно є якісним, сучасним і дуже привабливим, тому що ми не навчаємо класично, ми не навчаємо так, скажімо, без змін, все рухається, все міняється, бо це є життя. І ще хочу додати, що ми навчаємо, починаючи від 3,5 років. І потім уже до 90. Запитання до Астрід. Скажіть, будь ласка, як українці все-таки сприймають французьку мову? Чи легко вона їм дається? А можливо, є якісь, скажімо так, освітні синоніми в цих процесах? Ну, я дирай la manière dont on apprend ici. Si vous voulez, la langue française constitue des difficultés d'une manière générale. Déjà tout simplement parce qu'il ne s'agit pas d'une langue slave, comme il s'agit d'une langue latine, c'est plus difficile pour eux de l'apprendre que le polonais par exemple. Mais toutefois, je dirais que la motivation et l'intérêt est si vif qu'en définitive, les personnes arrivent à surpasser, à dépasser les difficultés en dépit de, voilà, en dépit de ce qu'elles sont. Ну, вже почнемо з того, що французька мова вважається важкою мовою для вивчення, для нас, тому що це не є латинська мова, на латинській основі це є мова не слов'янська, і через те то є важко для українців її вивчати. Але все, що є інтерес, який так само нами провокується, мотивація у людей до вивчення, вона дозволяє їм подолати всі труднощі, і в результаті виходить те, чого ми всі прагнемо. Я, направду, здивований, ви згадали про мотивацію для вивчення. От, якою у вас це мотивація? Тобто, чим ви мотивуєте людей для того, щоб вони не втрачали інтересу до вивчення французької? Comment on motive les gens? Si vous voulez, déjà, on part, enfin, on motive les gens, mais les personnes partent déjà avec une certaine motivation, parce que chacun a un but précis dans son apprentissage. Et après, comment on motive les gens? Je dirais, c'est avec la méthode que l'on propose et aussi avec l'atmosphère qui est telle qu'elle est à l'Alliance française. Si vous voulez, on propose une méthode communicative et on essaye de proposer des cours qui sont vraiment variés en se fondant sur différents supports. Donc effectivement, on va travailler autour de la grammaire parce que c'est inéluctable, mais si vous voulez, parallèlement, on va travailler avec des supports tels que la chanson, le cinéma, et aussi on a à disposition un tableau interactif, et ça permet justement de construire des cours qui sont très, très vivants, très efficaces, et ça participe, je dirais, à la motivation. Я думаю, у вас виникло бажання прийти і вже повчити французьку мову, правда? Оце одна з мотивацій. Ви просто от взяли те, що я мав сказати. Але я таки
спробую перекласти те, що казала Астрід. По-перше, люди до нас вже приходять з певною мотивацією, а наша мета вже їх змотивувати, напевно, нашими методами роботи, нашою методикою, нашим ставленням і створенням тої атмосфери, яка є привабливою для людей. Наприклад, якщо ми вивчаємо граматику, ми її вивчаємо трохи інакше, бо ми навчаємо в комунікативній методиці навчання, відповідно, з використанням всього, що можна використати. Ми дивимося фільми, ми слухаємо пісні, ми використовуємо інтерактивну дошку, наприклад, у нас є дуже гарні технічні засоби навчання. Тобто мотивація з нашого боку, вона гарантована. От. А люди, вони мають свої мотивації, кожна людина свої мотивації приходить. Астрід, а все-таки кому легше дається французька? Тобто, які категорії українців? Тим, як ви згадували, ще маленьким, 3-4-річним, яким ще реально, знаєте, цю кров лінгвістичну, знаєте, заповнити французькою ідеєю, чи все-таки старшому поколінню? Si vous voulez, je dirais qu'à chaque âge, il y a, enfin, chaque âge a sa manière d'apprendre la langue. L'avantage des tout petits, 3, 4, 5 ans, ils n'ont pas cette barrière qui peut déjà exister quand ils sont déjà un petit peu plus âgés. Et c'est fabuleux de voir, enfin, par exemple, j'ai un petit groupe d'enfants depuis un an et vous. Pendant tout le cours, je parle qu'en français et pour eux, c'est tout à fait, enfin, je dirais, normal. Et, si vous voulez, ils ont une capacité de compréhension, de mémorisation qui est vraiment fantastique. Après, les plus âgés auront un rapport plus pragmatique et plus, je dirais, cartésien. Et donc, en définitive, ils auront déjà appris une langue, donc ils vont faire des associations, etc. Donc, c'est une autre manière d'apprendre. Mais si vous voulez, effectivement, le mieux, c'est d'apprendre tout petit et de continuer jusqu'à la adulte, і це буде найкращий результат. Кожен вік має свої переваги, свої недоліки, але насправді, напевно, треба казати, що саме для маленьких дітей найлегше вивчати іноземну мову, тому що, зрештою, у них, по-перше, немає бар'єрів, і для них це абсолютно натуральний спосіб вивчення, тобто їм не потрібно щось собі там вигадувати. Ось Ростріц працює з групами дітей 3-4-5 років, і для них це просто абсолютно натуральний спосіб спілкування, тому що протягом всього заняття вона жодного слова не говорить українською мовою. Іде викладання лише на французькій мові, діти дуже швидко занурюються в цю атмосферу. Ті, які постарші, вони, звісно, у них є вже деякі бар'єри, але є досвід вивчення інших іноземних мов. На що ми спираємося і використовуємо це як уже перевагу в навчанні. А як багато рівнян до вас приходить, звертається і бажає вивчити французьку? Я б сказала, відносно достатньо багато. Достатньо багато і, скажімо, люди, які до нас приходять, вони зазвичай з нами і лишаються. Навіть якщо вони вже досягли свої мети вивчені, вони, по-перше, це є члени нашої організації, бо практично, коли вони бачать, чим ми займаємося, що ми робимо, ми всім пропонуємо стати членами організації, тому що для нас це є цікавим. Це є те, що людина, значить, поділяє наші цінності, наш спосіб бачення реальності і впливу на ту реальність, напевно. І зазвичай всі люди, які до нас приходять, вони є всі членами нашої організації. Закінчилось навчання, вони все рівно лишаються з нами. І через те, якби ми тут проблем не бачимо, єдине, що у нас дуже мало місця. І іноді, наприклад, як на зустрічі з групою «Парадокс», ми мали, на жаль, мало людей прийняли, тому що було дуже важко. А ось під час вивчення, тобто, є можливість у рівнян ще, окрім цього, ознайомлюватись з французькою цією культурою. Тобто не тільки в період проведення французького вересня, а й впродовж цих всіх освітніх процесів, які ви пропонуєте. Так. По-перше, у нас діє кіноклуб в Альянсі, який є безкоштовний абсолютно. Це раз на тиждень, на місяць, перепрошую, люди збираються і дивляться фільми, які у нас є в медіатеці. Я повинна сказати, що вони абсолютно всі надані нам посольством Франції в Україні. Тобто це дуже якісні фільми. Зараз ми зробили спільний проєкт з кіноклубом «Гонзо», де хочемо, щоб люди, які наші приходять в наш кіноклуб, щоб вони в більш комфортних умовах просто дивились кіно в кінозалі з гарною апаратурою. Такий проєкт
перенесений зараз в Гонзо. Сьогодні ввечері, до речі, відкриття цього клубу, де буде показаний дуже цікавий фільм. А пані Надія, не знаю, чи це можливо до вас, чи до Астрід, от запитання. От українська та французькі культури. Що, чого є спільного, а що відміне? Ось цікава така, хотілося би почути на сам кінець, оскільки ми будемо завершувати нашу розмову, таку характеристику порівняння. Це дуже важко, то ми не можемо, да, якби, я можу сказати спільного, напевно, є те, що це є дві європейських культури. Все-таки ми не є, да, в різних кінцях світу живемо, ми в Європі, і це нас споріднює. Мені здається, що ми такі більш наближені до французького культури, ніж до американської, наприклад. Да? Ми поділяємо ті самі цінності, ми сміємося з тих самих речей. От, французи дуже люблять, коли приїздять до них, наприклад, гурти танцювальні. Я знаю, що на великій іде. І взагалі вони люблять відкривати нове. Як і ми, українці, так само. І коли ми, наприклад, організовуємо якісь турне наших артистів там, то це завжди йде на ура. У мене виникло трішки інше запитання до Астрід безпосередньо. Чи українська душа, ментальність, не знаю, там спосіб життя, на хоч трішки наближений в плані романтичності до французького? От в цьому контексті, чи тут, скажімо так, є спільні точки дотику? Qu'est-ce qu'il y a en commun entre Dans le romantisme, dans l'âme des deux... nationalité. Non, c'est une question difficile. Non, si vous voulez, comme le disait Nadia Petrevna, bon, effectivement, il existe des, bon, il y a des différences. Enfin, c'est des rapports, un rapport au monde différent. Enfin, des rapports entre les gens différents. Néanmoins, effectivement, je dirais. Bon, après, au niveau de la générosité et du rapport à l'art et de l'envie de découverte, on peut effectivement effectuer des rapprochements entre les deux. Як було вже сказано, що є багато, скажімо, різного, тому що то є все-таки дві різних нації, два різних народи, але є і багато спільного. Тобто, наприклад, вставлені до мистецтва, це щирість, яка є, правда? От, тобто в стосунках, тобто, ну, все є спільно. Спільно, спільно багато у нас. Ось на цій спільній україно-французькій ноті я вам щиро дякую за те, що виділили час, завітали до нашої студії, розповіли нашим глядачам про те, чим же все-таки французька культура мала би їх зацікавити. Вам дякую, що були з нами. Цікавтесь французькою культурою, мовою, кіно, живописом, всім чим завгодно. Навчайтесь. Дякую за увагу. До зустрічі.